Повернення до джерел – так можна назвати намагання самчиківських художників Старокостянтинівського району відтворити прадавній народний декоративний розпис, характерний для Східної Волині. Речі побуту, розмальовані саме в такому стилі, члени студії «Просвіт» знайшли під час експедиції. Пам'ятаю, що з дитинства, що розписували, коли долівку весь час поновлювали її, то малювали попід такі, якби кайма була така, якби килим на підлозі було. Ми задалися ціллю такою, що знайти от самі розписи. От ми знайшли це северини нашої району, там село розписане біля вікон. Знайшли потім скриню з розписами. Прадавнє мистецтво оздоблювати оселі квітчастими візерунками самчиківським художникам настільки сподобалося, що вони вирішили створити власний стиль декоративного розпису. І їм це вдалося. Ба більше, творці мистецького напрямку взялися навчати премудрості народного малювання місцевих дітлахів. Бо хоч воно і видається досить демократичним, тут також є чіткі правила. Кольори визначені, а техніка своєрідна. В нашому розписі основне – це мазок. Елементи повинні бути трошечки незграбні, тобто лінія не повинна бути рівненька, не повинна бути як під лінійку чи під циркуль. Коло повинно бути кругле, але не зовсім кругле. Так само, чи квадратне, але не зовсім квадратне. Самчиківський розпис уже відомий в Україні і поза її межами. Картини, декоративні тарілки і інші ужиткові речі прикрашають і приватні колекції закордонних поціновувачів етнографічних шедеврів. А вже в Україні самчиківські художники намагаються не оминути жодної можливості популяризувати своє мистецтво і беруть участь у всіх можливих виставках. Приміром, оця гігантська писанка об'їздила вже всю нашу державу. І кожен, хто бачив витвір трьох самчиківських майстрів, був щиро вражений. Де б ми не були, люди в великому захваті, що таке мистецтво, ще й питають, це що в селі? Кажу, так. Світлана Поробок, Іван Мовчан із Самчиків Старокостянтинівського району для інформаційного випуску.